Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас, нагадаю, працюють інформаційні команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Україна пережила один з найчорніших днів за час Великої війни. Російські терористи вбили за день майже 40 людей, зокрема 3 дітей. Ще 170 зазнали поранень, серед них 13 – це діти. Постраждали Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Ворог випустив понад 40 ракет різних типів – і крилатих, і балістичних. Бив прицільно і цинічно по цивільній інфраструктурі. Дитяча лікарня «Охмадит», медичний центр, бізнес-центр, житлові будинки. Лише у Києві станом на цю годину 27 загиблих і 82 поранених, за даними Київської міської військової адміністрації. У Кривому Розі 10 загиблих і майже 50 поранених. У Покровську 3 загиблих, у Дніпрі 1. Триває розбір завалів пошкодженого корпусу лікарні «Охмадит», а також будинку в Шевченківському районі столиці. До рятувальників, поліцейських, військових одразу долучилися волонтери та звичайні кияни. Люди несли воду, їжу, медикаменти, допомагали цеглина за цеглиною розбирати завали. Росія цілеспрямовано вдарила по дитячій лікарні «Охмадит» стратегічною крилатою ракетою Х-101. Це встановила Служба безпеки України. На кадрах, які оприлюднили в інтернет-мережі, видно, що в «Охмадит» прилетіла ракета, а не уламки після роботи ППО, як цинічно стверджують росіяни. На місці трагедії знайдено і відповідні докази, зокрема уламки корпусу задньої частини ракети з серійним номером та частину керма цієї ж ракети. Військовий аналітик агенції «Дефенс-Експрес» Іван Киричевський вважає, що форма і швидкість ракети справді схожі на Х-101. Наймовірніше, це була модернізована версія, яку ще називають «Ізділія 504АП». Особливість цієї версії, що вона наводиться не тільки за координатами, а й за зображенням цілі. Тобто російські військові перед запуском мали ввести в пам'ять комп'ютера зображення будівлі «Охмадиту», щоб ракета точно влучила в ціль. Троє дітей загинули в Києві внаслідок цієї російської атаки. Це дані Офісу генпрокурора. Ворожа ракета влучила в житловий будинок, зруйнувавши цілий під'їзд. Загиблих дітей діставали з-під завалів. Ворог завдав удару сьогодні по 7 районах столиці. В останньому під час повторної російської атаки було пошкоджено приватний медичний центр. Загинуло 7 людей. Стільки жертв і бізнес-центрів у Солом'янському районі. Завтра в столиці оголошена жалоба. Запах горілого, швидкі та десятки рятувальників. Довкола згорьовані люди. Під руїнами цього будинку їхні родичі та близькі. Там мама була. Це Шевченківський район Києва. У п'ятиповерхівці від удару російських терористів повністю склався цілий під'їзд. У момент прильоту Галина була у будинку. На щастя, її квартира ціліла. Ми чули саме звук цієї ракети, яка летіла. І я вже відчувала, мамі кажу, що напевно зараз буде. Воно як прилетіло, в нас вибило окна в одній кімнаті, в іншій кімнаті. Нас просто врятував коридор. Похватали документи, хто що вдяг, хто в труса. Хто в чому, вийшли на вулицю і побачили цей жах. Рятувальна операція триває вже кілька годин. З-під завалів чути голоси. Рятувальники обережно піднімають плити. Скільки саме людей під завалами офіційно не повідомляють. На наших очах витягують жінку. Вона жива і перше, що просить рятувальників – витягти її дітей. Жива жінка? В якому стані? Буквально два слова. В важкому, але зробили все, що могли. Вона при свідомості? Да, да. Ці люди спершу впізнають у врятованій свою сестру. Вона з двома дітьми, 9 та 11 років, була у квартирі в зруйнованому під'їзді. Але поранена жінка назвалася іншим іменем. На 80% вона похожа, що одежею, що внешністю, ногтями, волосами. Тобто все похоже. Тобто за те, що лице її зродовано, то непонятно. Ще за мить зі зруйнованого під'їзду виносять і дитину. Влада міста зараз шукає для людей тимчасове житло. Найімовірніше, ночувати навіть у вцілілих під'їздах буде небезпечно. Лише після повного розбору завалів фахівці будуть проводити експертизу. От якщо буде прийнято рішення, що будинок придатний при умові проведення відповідних відновлювальних робіт, то будуть виділені кошти містом і будуть відновлювані роботи. Але тут зараз головне врятувати людей.
А це Солом'янський район міста. Груди каміння в переміжку з розбитим склом та потрощені автівка. А за кілька метрів – швидкі рятувальники, поліцейські і жертви російського терору. Серед загиблих і ось ці – чоловік з жінкою. Вони проходили поряд, коли росіяни вдарили по бізнес-центру. Частина ворожого залізяча розбила технічний поверх і прошило інші два нижні. Після оголошення тривоги залишити будівлю встигли не всі. Частина сотрудників встигла уйти. Це я не встиг затриматися трохи. І я ж кажу, при мені цей взрив був, тому що, слава Богу, цілий, але ж тут все вокруг там потрощило. Офіс Віталія розташований на 6-му поверсі сусідньої будівлі. Чоловік і досі дивується, як залишився живим. Під час атаки загинуло 7 людей. Частина російської ракети падала прямісінько на голови. Під руїнами опинився і колега Віталія. Ми дивимось там небо знаружи. Ми його там ці блоки відштовхнули, його витащили. Він, слава Богу, живий. Тільки спина дуже у нього постраждала. Ну, все добре. На останніх поверхах триває пошукова операція. Більшість постраждалих мають легкі травми. Пошкоджень люди зазнали, коли під час тривоги стояли під будівлею. На них і на припарковані автівки падали величезні брили бетону. А ось так виглядає житловий будинок в Голосіївському районі. Уламок російської ракети впав у цей двір. Повністю знищено торцеву частину п'ятиповерхівки. Алла з родиною вціліли дивом, адже в момент удару були на 2-му поверсі. От тут 3-й етаж, а от наша 2-га квартира повністю згоріла. На 2-му поверсі, так? На 2-му поверсі. Та була вахта. Кіт втікли. Я його спіймала і лягла на сина зверху. І все, і заріво. Стіни немає. Потім чоловік пішов перекрити газ, хоча там пройти невозможно. Ну і ми вийшли. Поряд із житловим будинком – дитячий садочок. Ось що від нього залишилося. Вибуховою хвилею винесло вікна разом із рамами. Повилітали й двері. Ось те, що ви бачите, на 2-й поверх свій кабінет я не можу зайти. Це все обвалилося, вікна повилітали. Ну так, всі, до кабінету не можна. На щастя, вихователі встигли евакуювати дітей в укриття. Серед постраждалих – один працівник садочку, але поранення легкі. Тривога, дітей взяли, вже хто на прогулянці, хто занять. І бігом в укриття. Ну, сіли в укриття, а потім почалися взриви, 4 взриви ми чули, і 2 з них дуже потужних, і укриття, ну, скажімо так, нас спасло. От, діти всі цілі. А це Лук'янівка. Тут люди чули щонайменше 4 вибухи. Все довкола нагадує апокаліпсис. У будинках повибивало вікна, понівечена станція метро, розтрощені десятки магазинів. Люди намагаються розчищувати будівельне сміття і навіть не можуть уявити, скільки збитків завдала ця атака. Фасад пошкоджений, внутрі пошкоджено також, тому що все позлітало. Штукатурка, ларі. Вітрини побиті. На дорозі потрощені тролейбуси та автомобілі. Серед них і Тетянин. Вона саме проїжджала повз у момент прильоту. Лише дивом врятувалась. Вибух. Звісно, в мене спрацювали всі подушки захисту. Оглушило. Я поки оглушувалася, намагалася знайти свій телефон, щоб зателефонувати чоловіку. Другий вибух, але я вже зрозуміла, що треба тікати, я вискочила з машини. Загалом у столиці внаслідок чергового російського терору загинуло понад 20 людей. Ще майже 100 поранені, але ці страшні цифри, на жаль, можуть змінитися. Христина Гавриш, Олег Корнієнко, Єгор Ромахло, Факти ICTV, єдині новини. 11 загиблих і зо 60 постраждалих – такі наслідки російської ранкової атаки на Дніпропетровщині. В обласному центрі одна людина загинула, 12 постраждали. От у Кривому Розі росіяни вбили 10 і майже 50 поранили. Там окупанти атакували промислове підприємство. За інформацією голови районної військової адміністрації, з різницею кілька хвилин по Кривому Рогу прилетіло щонайменше 2 ракети. Майже одразу після оголошення тривоги на місці ударів виникло кілька пожеж. Тут і досі триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Усі 10 загиблих – це працівники підприємства. В одній із лікарень перебувають 4. Важких поранених – це чоловіки та жінки від 30 до 50 років. Рада безпеки ООН на завтра скликає засідання через цинічний удар Росії по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Про це повідомила пані посол Великої Британії в ООН
Радбез збирається на прохання Великої Британії, Франції, Еквадору, Словенії та США. Раніше про ініціювання засідання Радбезу заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з польським прем'єром Дональдом Туском у Варшаві. Зеленський запевнив, Україна безперечно відповість нелюдам з Росії. Та необхідно притягти країну-агресорку до відповідальності за терор і Путіна за наказ атакувати. А польський прем'єр заявив, Україна потребує допомоги усього цивілізованого світу. Також у Варшаві сьогодні Україна і Польща підписали двосторонню безпекову угоду. Докладніше у сюжеті. Перекриті дороги, усюди поліція. У Варшаві безпрецедентні заходи безпеки. Тут зустрічають українського президента Володимира Зеленського. Першим у своїй канцелярії українську делегацію приймає польський прем'єр Дональд Туск. Насамперед політики підписують двосторонню угоду про польсько-українську співпрацю у сфері безпеки. У ній, серед іншого, розробка механізму зі спільного знищення російських ракет і дронів у небі над Україною. Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів. Які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт наших домовленостей. У підписаній угоді є співпраця щодо бойової авіації. Президент подякував Польщі за вже передані літаки. Натомість поляки готові ще допомагати захищати українське небо, передавши ескадрилю Міг-29 14 літаків. Утім, за умови, якщо на рівні НАТО ухвалять рішення щодо заміщення цих машин у Польщі іншими, каже прем'єр Туск. Ми сьогодні не можемо так просто передати винищувачі Міг, бо вони виконують повітряне патрулювання над територією Польщі, виконуючи також місію НАТО. Ці Міги були б дуже корисними в Україні, бо їх, зокрема, й легко обслуговувати. Я переконуватиму наших партнерів в Польщі, аби вони якомога швидше реалізували такого роду рішення. Хочу сказати, що після України ми є у найбільш вразливій ситуації. Також, відповідно до нової угоди, на території Польщі створять український легіон для військової підготовки українців, які проживають у різних країнах Євросоюзу. Це буде новий добровольчий військовий підрозділ. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади. І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах ЄС, добровільно приєднатись до оборони України. Окрім безпекової угоди, говорили і про злочини, які щодня чинить Росія в Україні. Так, хвилиною мовчання присутніх шанували загиблих українців під час сьогоднішніх ракетних атак. Через російські удари по цивільній інфраструктурі Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки ООН. За словами президента, Україна відновить все, по чому сьогодні бив російський окупант. Водночас Російська Федерація отримає за свої дії відповідь від Збройних сил України, обіцяє Зеленський, і категорично спростовує брехню Кремля, нібито в дитячу лікарню попала не російська ракета. Який цинізм в цьому? Знов демонструє виродки з Кремля. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Далі президента Зеленського у палаці Бельведер зустрічає його польський колега Анджей Дуда. Переговори тривають за зачиненими дверима, однак при журналістах польський президент говорить про Україну і НАТО. Вкотре запевняє, підтримка від нього є. А саме питання членства у НАТО має бути визначене лише волею українського суспільства. Питання про прийом України до НАТО має бути визначене тільки одним – волею українського суспільства. Якщо це так, то Альянс не може вагатися. Від самого початку ми підтримували європейські та євроатлантичні прагнення України. І ми висловимо це у Вашингтоні. Якщо на саміті НАТО і пролунає сильний голос на користь України і за Україну, то це безумовно буде голос Польщі.
Далі Володимир Зеленський вирушить до Вашингтона на 75-й саміт НАТО. Від цього візиту українська делегація очікує ще більшої підтримки Альянсу, зокрема щодо зміцнення протиповітряної оборони України. З Польщі Наталя Жуковська, Факт СІТІВІ, єдині новини. Сьогоднішні обстріли України – це також виклик усьому НАТО, впевнений голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Очільник парламенту розпочав робочий візит до Вашингтона, де він проведе зустрічі із колегами-спікерами парламентів країн-членів НАТО. Також Руслан Стефанчук братиме участь у саміті голів парламентів держав Альянсу. Український спікер планує розповісти про сьогоднішні обстріли України та закликати продовжувати і посилювати підтримку нашої держави, яка попри все тримає оборону проти російської навали. Незламність українського духу. Тому що, як би це не було, це дуже хороший урок усім, що війна не завершилася, але ми можемо перемогти тільки тоді, коли ми будемо єдині і незламні. Це основні меседжі, які я сьогодні буду доносити моїм колегам, партнерам, спікерам країн НАТО. Західні партнери також відреагували на російський удар. Дипломати та світові лідери особливо обурені атакою Росії по лікарні Охматдит, де перебували сотні лікарів і важкохворих дітей. У Євросоюзі та Сполучених Штатах наголошують, ракетний удар по дитячій лікарні – ніщо інше, як черговий воєнний злочин агресора. Обіцяють окремо його розслідувати і притягнути всіх винних до відповідальності. Натомість у НАТО обіцяють збільшити військову допомогу Україні, насамперед надати більше засобів протиповітряної оборони. Ракетний обстріл дитячої лікарні Охматдит у Києві, жорстокі удари по столиці та інших мирних містах свідчать про жорстокість Росії та абсолютну нещирість усіх розмов про прагнення миру. Так у Євросоюзі відреагували на чергову масовану атаку Москви. У ЄС вважають, обстріл Охматдиту можна розслідувати як окремий воєнний злочин агресора проти людяності, адже лікарні мають особливий захист у межах міжнародного права, а діти не можуть бути мішенню для ударів. Обстрілявши Охматдит, символ української дитячої медицини та лікування дитячих онкологічних захворювань, атакувавши дітей, які є найбільш вразливими, Росія вкотре демонструє свою жорстокість і абсолютну нещирість щодо миру та мирних переговорів. За окреме розслідування удару по Охматдиту як воєнного злочину Росії виступають і Сполучені Штати. У Білому домі наголошують, Москва не вперше б'є по медичних закладах України, а обстріл найбільшої дитячої лікарні лише посилює необхідність розслідування злочинних дій агресора. От як відреагувала посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. У той час, як лідери збираються відзначити 75-ту річницю, Росія запустила 40 ракет по Україні. Ця бездушна агресія – повна зневага до людського життя, яка ставить під загрозу європейську і трансатлантичну безпеку. Ось чому цього тижня лідери візьмуть на себе значні зобов'язання щодо безпеки України. Тим часом Німеччина готова прийняти українських дітей, які перебували в Охматдиті, на лікування. Наступний рятувальний рейс вилетить у середу. Там наголошують, обстрілявши дитячу лікарню, Путін укотре показав, що він воєнний злочинець. Прем'єр Великої Британії назвав напад на невинних дітей найбільш аморальним вчинком. Ми разом з Україною проти російської агресії. Наша підтримка не ослабне. Тим часом глава європейської дипломатії Жозеп Борель написав у соцмережах, Росія продовжує безжалісно атакувати мирних українців. Укотре закликав світ надати більше ППО для захисту українських міст, збільшити допомогу Києву і нарешті зняти обмеження на удари по цілях на території Росії, закликав і президент Латвії. Нові сильні рішення, які посилять підтримку України, анонсував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він також засудив черговий обстріл росіян. Росія продовжує свою жорстоку війну проти України. Тільки сьогодні ми стали свідками жахливих ракетних обстрілів українських міст, унаслідок яких загинули ні в чому невинні мирні жителі і діти. Я засуджую ці огидні напади. На саміті НАТО ми ухвалимо нові сильні рішення, які зміцнять підтримку України. Росія повинна зрозуміти, жодні її дії не похитнуть нашу позицію. Президент Чехії Петр Павел також сподівається, що НАТО більш чітко визначиться щодо Росії. Напад на дитячу лікарню в Києві та багатьох інших містах України є доказом того, що путінська Росія не зупиниться ні перед чим. Напад на найбільш вразливих не можна вибачати. Я зараз лечу на саміт НАТО, де очікую консенсусу про те, що ми всі сприймаємо Росію як найбільшу загрозу, до якої ми повинні бути ретельно готові. Вероніка Бойко, Факти СІТІВІ, єдині новини.
У Франції завершився другий тур парламентських виборів, і партія прибічниці Путіна Марін Ле Пен зазнала поразки. Праві популісти, національне об'єднання, яким пророкували чи не абсолютну більшість у парламенті, стали лише третіми. Натомість сенсаційну першість здобув альянс лівих сил «Народний фронт», а друге місце посів пропрезидентський блок «Разом». Де-факто на цих виборах переможців немає, адже жодна політична сила не здобула більшості, тож у французько-українських відносинах з таким результатами негативних змін очікувати не варто. У таких умовах зовнішню політику надалі визначатиме Еммануель Макрон. І для України це найкращий варіант. Тим часом нинішній керівник уряду Габріель Аталь, як і обіцяв, вже подав у відставку. Щоправда, Макрон поки що її не прийняв. Ну, на цю хвилину це всі новини. Обов'язково подивіться наступні наші випуски і не забувайте нас дивитися і постійно. Тож, до нових зустрічей в ефірі. Наш марафон триває. Допоможи врятувати дітей. Твоя допомога потрібна зараз тут. Надсилай кошти за реквізитами, вказаними на екрані, або відсканувавши код.